половина України – і північ, і центр, і схід, і захід. Через удари рашистів електропостачання в українських регіонах із перебоями. Атаками російських крилатих ракет та іранських ударних дронів зруйновано більше третини нашої енергетичної інфраструктури. Це звернення до лідерів 27 країн-членів Євросоюзу Володимир Зеленський зробив у четвер. Вони саме зібралися на саміту в Брюсселі обговорити, серед іншого, як допомогти Україні пережити цю зиму. Нам треба продовжувати постачати Україні всю необхідну зброю, особливо оборонну зброю, системи протиповітряної оборони, які їм зараз дуже потрібні. Продовжувати постачати їм боєприпаси, продовжувати постачати їм фінанси, щоб вони могли забезпечити роботу свого уряду також. Сумнівів у тому, що знеструмити Україну рашисти намагаються саме завдяки іранському обладнанню, на той момент уже немає ні в кого. Навіть на російському телебаченні експерт при Міноборони РФ проговорився, не помітив, що уже прямий ефір. Ловко розкачувати не будемо, тому я дуже прошу вас сильно на цих іранських, тому що це класика історії. Є, а слова ні, так? Ми всі знаємо, що вони іранські, але власті не признали. Не визнає цього факту ні влада Росії, ні Ірану. Росіяни перефарбовують іранські шахеди та називають їх герань. А на публіку розказують, що і самі здатні виготовити що завгодно. Рекомендую не недооцінювати технологічні можливості російської індустрії безпілотників. Кажу вам, ми знаємо, що робимо, і знаємо, як це робити. Та знати мало, треба ще мати, з чого їх виготовляти. Доступ до технологій та різного роду імпорт Москві перекрили санкції. А західна розвідка вже не раз розповідала, як саме відбувається співпраця Ірану та РФ. За нашими оцінками, іранські військові перебували в Криму та допомагали Росії в цих операціях. Наразі Росія отримала десятки цих БПЛА і, ймовірно, продовжить отримувати додаткові партії в майбутньому. Вирішити питання цивілізовано запропонував генсек ООН. Провести незалежне розслідування за участю іноземних експертів, яких мали б відправити в Україну для дослідження уламків безпілотників. Та в Кремлі не просто відкинули такий варіант, а й стали погрожувати, що переглянуть співпрацю з ООН, натякнувши, зокрема, що заблокують зернову угоду та українські порти. Якщо експерти ООН на догоду західним столицям все ж таки почнуть проводити псевдорозслідування, безпідставно посилаючись на резолюцію 2231, ми можемо переглянути весь пакет наших відносин із секретаріатом ООН, тому що назвати цю справу неопередженою буде неможливо. Ми щойно стали свідками того, як російська делегація відчайдушно намагається запобігти звинуваченням ООН у грубих порушеннях резолюції Ради безпеки. Ми надзвичайно стурбовані використанням Росією БПЛА дальнього радіусу дії іранського виробництва в цих невибіркових нападах на мирних жителів і цивільне населення та інфраструктури в Україні. Розслідувати використання іранських безпілотників для нападу на Україну під час останньої Ради безпеки ООН закликали Франція, Німеччина та Велика Британія. У Брюсселі тим часом, у той же день, коли до західних лідерів звертався Володимир Зеленський, оголосили про санкції проти іранської компанії, яка виготовляє шахеди, та ще трьох осіб, залучених до постачання. А за підсумками саміту, повідомили про допомогу у відновленні інфраструктури уже зараз. І нагадали, що візьмуть участь і в повній відбудові у майбутньому. Звісно, процес відбудови та величезні інвестиції, які для цього необхідні, повинні відповідати також вимогам з реформ, які потрібні, щоб уже зараз будувати шлях до членства в ЄС. Як ви знаєте, Україна – країна-кандидат, тож усе має бути сфокусовано на цій спільній дорозі, яку ми подолаємо разом. Про майбутнє України у ЄС за підсумками цього саміту лідери говорили впевнено. Сумнівів у тому, що перемога за нами уже ні в кого немає. Тож зараз в ЄС взялися будувати чіткіші плани з Україною. Планують стабільну бюджетну підтримку та розробляють план з відбудови з використанням, зокрема, заморожених російських активів. З Брюсселя Олена Абрамович, Віталій Коваленко. Для єдиних новин подробиці Європейське бюро телеканалу «Інтер».